Дуже раді представити вам художника з Івано-Франківська, пана Ігоря Рок'яна. Маємо митця зі своїм яскраво вираженим обличчям, зі своїм почерком. І його пензель неможливо не впізнати. Якщо вже один раз ви побачили ці роботи, то ви завжди пізнаєте манеру Ігоря Рок'яника. Я вам скажу, що я щороку майже, так виходить, що майже щороку відбувається моя персональна виставка. Хвилююся, але сьогодні я, мабуть, хвилююся найбільше. Може, дійсно тому, що, як пан Ігор сказав, що це моє повернення, коли людина кудись повертається, то завжди момент хвилюючий є. От, хоча я завжди вважаю себе так, ну, напівлів'янином, бо зі Львовом мене дуже багато пов'язує. Я тут закінчив університет, тут зустрів своє кохання, створив сім'ю, тут народились мої діти, один з онуків народився у Львові. Зрештою, у Львові я торкнувся цього чудового захоплення, прийшло воно до мене, яке стало перевостим моєї професії. Ось, так що Львів мені дуже близький. І, ну, і перша персональна виставка була дійсно також у Львові. Ну а тепер я ніби так повертаюся своєю цією виставкою. Більше називати Карпати. Але і рівнині, ну, краєвиди, і до душі, і ставки романтичні, росли лататтям. Річки, люблю захід сонця малювати. До подобні міські пейзажі, натюрморти.